По-перше, я просто, вибачте, я не можу, як колишній урядовець, не можу не прокоментувати. Ну, я розумію, що на Олександра тут падають шишки, да, як на монобільшість, як на депутата. Але реально ми обговорюємо проблеми, які, вибачте, створив не він. Ну, принаймні, не прямо монобільшість їх створила. Це створив уряд. Ну, дійсно, вони її спланували, бюджет погано, і виконують його погано. Да? І коли там говоримо, у вас є факти хабарів, ідіть там до правоохоронців, де ваші факти непроплачених платіжок, вам там на камеру показують, як ті факти непроплачених платіжок. Ну, ці відмахування, вони, ну, бісять трошки. Я перепрошую, Романе, можна якось відповідальніше себе вести. Міністр фінансів там 3 дні не визнавав бюджетної кризи, потім вчора вийшов в ефір, нарешті сказав, ну да, нам 3 мільярди не вистачає. Ну, якщо є проблеми, треба чесно про це говорити і не ховати. І в тому числі не тільки від публіки, а й, вибачте, і від президента та монобільшості, яка вас попризначала. Тому що ви ховали і від них, і це всім відомо. Ви просто не казали про проблеми і намагалися їх приховати якийсь час. Якщо ми говоримо про бюджет 2021 року, чи він гарний? Ні, він поганий. Ну, в ньому явно роздута дохідна база. В ньому якась підозріла маніпуляція з пенсіями, там, може, Роман може пояснити, може і немає, може я помиляюся, там знизили видатки на пенсійний фонд, водночас перенесли підвищення мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати підвищує власні доходи до пенсійного фонду. Тобто одночасно знизили те, що держава з державного бюджету туди перекидає, і знизили їм доходи. При цьому видатки не змінилися, наскільки я подивився. Да? Тобто, якось щось відбувається дивне, як якимось чином там якось має цей вакуум наповнитися. Може, Роман пояснить, а от може, давайте послухаємо. Ми чогось не бачимо. Я перепрошую, дайте, якщо можна, договорю. Друге, там ще роздули порівняно з попередньою версією податкові надходження за певними категоріями, ПДВ, податок на прибуток підприємств. При цьому не зрозуміло, чому в нас, ну це що, в нас економіка покращиться після локдауну тепер? Ну, це дивно. Тобто бюджет, він в принципі поганий. Те, що його, скоріш за все, треба голосувати, бо вже просто часу немає. Бо дійсно було б безвідповідально, я б на місці Олександра теж вагався, голосувати чи ні, безвідповідально завести, наприклад, країну без бюджету в наступний рік.